Тут знімали фільми про Джеймса Бонда, сюди приходили на шопінг знаменитості і мільйони туристів з усього світу. Візитівка турецького Стамбула, гранд-базар на масштабній реконструкції. Чому останнім часом тут не вистачає туристів і чи допоможе ремонт, знають наші кореспонденти. Велика реконструкція – один з найбільших у світі критих ринків. Гранд-базар у Стамбулі на капітальному ремонті. За понад 500 років існування він чимало пережив. Пожежі, землетруси. Навіть Джеймс Бонд влаштував мотоциклетну погоню на його даху. Місцева влада сподівається відновити історичну пам'ятку, зробивши її принадою для туристів, які не надто охоче їдуть до міста після вибухів і збройних нападів. Звісно, цьогоріч відвідувачів значно поменшило, але в Гранд-базару є власна армія, армія торговців. Це 3000 магазинів і 30 тисяч людей. Вони чиї хочеш серця завоюють. Базар був лідером у списку найвідвідуваніших пам'яток у світі 2014 року. Але за останні роки кількість туристів тут знизилася на чверть через теракти курдів та бойовиків так званої Ісламської держави. Масштабний проєкт реконструкції почали минулого літа. За день до спроби перевороту в Туреччині. Нині на ринку посилені заходи безпеки. Стамбул – це Туреччина. Стамбул – це гранд-базар. Одного без іншого не існує. Реставрація – це однозначно на краще. Коли її закінчать, всередині буде кондиціонування. Тож люди йтимуть до нас більш охоче. Я дуже тішуся, що вони затіяли цей ремонт. Цей крок уперед для всієї країни. Інакше все перетворилося б на руїни. Було б дуже шкода. Амбітний проєкт обійдеться державі в 50 мільйонів євро і забере щонайменше 4 роки. Утім, якою б міцною не була конструкція, політична стабільність не завадить. Оксана Кондіренко, новини, телеканал «Інтер».